Міністерство культури та інформаційної політики розширило перелік нематеріальної спадщини України. До списку додали і страви, і традиції. Разом з тим депутати спростили можливість викорінювати символи країни-агресорки, які ми регулярно бачимо в українських містах. Детальніше цю тему обговоримо з Олександром Ткаченком, міністром культури та інформаційної політики. Він доєднався до нашого ефіру. Я вас вітаю, пане міністре. Слава Україні! Героям слава, добрий день. Отже, Верховна Рада дозволила вилучати з публічного простору імперські символи Росії. Так, пам'ятники, які є символами російської, імперської та радянської тоталітарної політики, більше не вноситимуть до Державного реєстру об'єктів культурної спадщини. А чи багато таких ще лишилося? І як працюватиме цей документ? Там насправді було два законопроекти, які йшли один за одним. Один депутатський, це з приводу топонімів вулиць та інших назв міст. Інший урядовий, власне, про пам'ятники. Це дві різні, так мовити, два різних алгоритми зміни наслідків русифікації на території України. Зараз це врегульовано законом, і перед міністерством стоїть багато завдань, яким чином, по-перше, спростити винесення з переліку об'єктів культурної спадщини, об'єктів, пов'язаних з русифікацією, а перед місцевими владами стоїть завдання перейменування таких вулиць чи міст. Тому попереду кілька місяців напруженої роботи, але, що важливо, все це тепер врегульовано законом. Тобто, якщо коли якийсь мер, наприклад, Полтави, сумнівався, колишній мер, в тому, що варто переносити пам'ятник Пушкіну, тепер є законодавчі підстави для того, щоб місцеві органи влади приймали рішення. Те саме стосується і топонімів. Процедура вже розроблена. Як цей процес проводитиметься? Закон передбачає, що після цього мають бути певні підзаконні акти, які врегульовують цю процедуру, але, в принципі, дороговказ є, і далі це робота місцевих органів влади і нашого міністерства. Які символи першими на вихід підуть? От якщо ми, можливо, приклади приведете? Ну, всілякі Суворови, Петри Перший, очевидно, що стоять першими в черзі. В подальшому треба розбиратися в тому, навіщо нам 400 вулиць Пушкіна, чи не знаю, скільки там пам'ятників Пушкіну розкиданих по всій Україні. Одна справа, коли це пов'язано з територією, з якою пов'язана діяльність Пушкіна, інша справа, коли це взагалі жодного стосунку до території немає. Але тут важлива деталь. Деякі пам'ятники носять мистецьку цінність. Тому те, що ми радимо робити, не зносити їх, а переносити разом з місцевими органами влади спеціально відведені місця, умовно кажучи, парки радянської та російської імперії, для того, щоб зберегти, власне, мистецьку цінність цих пам'яток. Щит на батьківщині матері теж будуть знімати герб української СРСР? Зараз готується проектна документація для того, щоб зрозуміти, в який спосіб і як краще його знімати, які роботи там мають бути проведені. Так, плануємо це робити. Власне, початкова стадія процесу, так мовити, зміни радянського герба на тризуб розпочалася вже. Такі пам'ятники, от за великим рахунком ці російські, вони, в принципі, є по всій Європі. І ми бачимо водночас, що росіяни, так, вони не нав'язливо спочатку просувають руський мір. Але нині багато хто з них через мобілізацію втік до таких країн, як Грузія, Чорногорія. От наскільки це загрозливо для цих країн, щоб їх не назвали ісконно-руськими через ці інструменти. І ми займаємося тільки своїми справами? Чи все ж таки ви спілкуєтеся з колегами і попереджаєте їх, і пропонуєте їм теж механізми, ну, звернути на це увагу? Для них це питання не таке актуальним. Якщо десь є пам'ятки, то це 1-2. Якщо є десь вулиці, то це 1-2. Не десятки, не сотні. Тому що маркери, які намагалися розставити Російська імперія, потім Радянський Союз на території України, очевидні. Це, типу, наша територія. У них не було такого бажання в Європі, тому для них це питання не актуальне.
і про війну, яку Росія веде в медіапросторі. Частину російських телеканалів у Європі все ж таки заблокували. Проте є ще Ютуб і Телеграм. Центр протидії дезінформації РНБО за останні місяці домігся блокування більш ніж 150 російських та проросійських Ютуб-каналів. Розкажіть, тому що я знаю, що і ви докладаєте до цього року в доброму сенсі. Наскільки це важко і які плани далі? Росіяни змінюють тактику в інформпросторі, якщо нам вдалося заблокувати практично всі російські канали, особливо ті, які розповсюджували пропаганду в Європі, в Північній Америці. На жаль, процес поки що триває щодо переконання країн так званого глобального півдня для того, щоб ці канали були заблоковані і сайти так само там. А там вони знаходяться в топах з точки зору популярності. Це перший виклик. Другий виклик пов'язаний з простором діджитальним. І це не тільки YouTube-канали, це соціальні мережі, де вони надзвичайно активні зі своїми ботами. І не тільки центр РНБО, але наш центр стратегічної комунікації, міністерство долучається до вилучення з YouTube-каналів, умовно кажучи, реклами Вагнера. Тут ми на постійному зв'язку з YouTube, Facebook, але очевидно, що мова йде про так само зміну правил європейських, в тому числі регулювання, і ці закони зараз обговорюються для того, щоб протидіяти російській пропаганді в тому вигляді, якому вона є. Тому що вони витрачають досить великі кошти, і тут є ще третій аспект цієї проблеми, пов'язаний з тим, що населення і в нас, і в Європі активно споживає дуже просту інформацію, наприклад, конспірологічні теорії, які зараз розповсюджуються. Натомість те, над чим нам потрібно всередині України працювати, це надання якомога більш відкритої, повної інформації, як про події на фронті, так і про події в Україні. Думаю, що це найкраща зброя, яку ми використовували під час першої стадії повномасштабної війни, для того, щоб продовжувати інформувати світ про ту злочинну війну, яку Росія затіяла проти України. Абсолютно вас підтримую як журналіст, і дійсно це доведено попередніми 9 роками, коли наші воєнкори працювали на фронті і показували правду всьому світові. Я вам дякую, пане міністре, що доєдналися до нашого ефіру. Це був Олександр Ткаченко, міністр культури та інформаційної політики.